Аго, друзі, у цьому випуску на вас чекає дуже крутий випуск. Селестія збирає 55 мільйонів доларів. Чому інвестори дуже бажають і жаждуть проінвестувати в даний проект? Отож, розберемо. Добрий вечір, друзі, ми з України. Радо вітаю усіх на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш дружелюбний містер Атан. У цьому відео ми продовжимо оглядати новий очікуваний та досить неперспективний проект, і це Селестія. А якщо конкретніше, то розглянемо його інвестиційну сторону та дамо відповідь на питання, чому інвестори борються, аби проінвестувати у Селестія на ранньому етапі. Ось тому не перемикайтеся, інформація надто корисна, погодьтеся, і ми з вами починаємо. А розпочнемо ми із вами із радісної новини, адже офіційно стало відомо, що фонд Селестія оголошує сьогодні про те, що зібрав близько 55 мільйонів доларів на підтримку в раундах від керівництва Bain Capital Crypto та Polychain Capital за участю Placeholder Galaxy, Delphi Digital, Blockchain Capital та інших. Селестія представляє модульну архітектуру блокчейнів для вирішення проблеми розгортання та масштабування блокчейнів. Ці спеціалізовані ланцюги менш обмежені та розвивають жорсткість монолітних ланцюгів на гнучкі компоненти, обмінюючи більший масштаб безпеку та децентралізацію. Друзі, а тепер давайте процитую влучний вислів одного із представників команди проекту Селестія. Отож, модульні блокчейни визначають наступне десятиліття інновацій Web3, сказав Мустафа Аль-Бассам, співзасновник Селестія. Протягом останнього десятиліття криптовалюта була обмежена нескінченним циклом нових монолітних платформ смарт-контрактів L1, кожна з яких стрімко йшла до дна. Щоб пожертвувати централізацією та безпекою заради забезпечення дешевих комісій за транзакції. Web3 не може масштабуватися в рамках обмежень монолітної структури. Ми передбачуємо екосистему блокчейну з модульними рівнями доступності даних і середовищами виконання, які інтегруються разом. Ми віримо, що модульні блокчейни є наступним поколінням масштабованих блокчейн-архітектур. Отож, рухаємося далі. На цей день відомо, що модульні блокчейн-проекти, такі як Eclipse, Constellation і Dimension, обрали Селестія своїм рівнем доступності даних. З кожним днем зростаюча екосистема Селестія приваблює проекти із усіх куточків криптовалюти, включаючи зведення, інфраструктуру зведення, програми DeFi тощо. Друзі, як гадаєте, скільки проєктів підтримує Селестія? Отож, даю вам буквально декілька секунд. Отож, наразі Селестія підтримує 26 проєктів у Modular Fellows, новій програмі, яка підтримує та наставляє розробників модульних модулів. Модульні конструкції відкривають швидкі експерименти в децентралізованому стеку додатків, сказав Алекс Еванс, партнер Bain Capital Crypto. Заводячи до мінімуму складність базового рівня, Селестія пропонує чистіші абстракції для розробників і більший суверенітет для спільнот користувачів. Темп розвитку спільноти Селестія були вражаючим, і ми раді підтримати цю зростаючу екосистему. Селестія створена для надання ряду ключових переваг для розробників Web3, таких як масштабованість, спільна безпека, суверенність. Друзі, в наступних випусках ми ще повернемося до цих моментів, а зараз рухаємося далі. Наразі хочу закінчити знову ж цитатами одного із представників команди проекту, котрі влучно доповнюють наше завершення. Отож, у момент, коли всі визнають важливість ланцюжків додатків і звернень, Селестія може вімкнути і те, і інше, стоячи в центрі зі святим Граалом, доступності даних і прискорюючи модульний рух, сказав Кріс Бурніске, партнер Placeholder. Історія навчила нас, що тонкі частини не щільно з'єднані, призводять до комбінованого темпу інновацій, який має тенденцію випереджати вертикально інтегровані проекти. Однак може знадобитися деякий час, щоб такі архітектури об'єдналися, і кілька рівнів важливіші, ніж безпечний рівень даних, тонкий за функціональністю, але гіперзастосований і масштабований за своєю корисністю. Селестія – це рівень даних, його консенсус відповідає виключно за порядок транзакцій і гарантує їх доступність даних, висуваючи всі рівні виконання та перевірки вище. Чарівним чином, чим більше вузлів підтримує Селестія з вибіркою доступності даних, тим більша безпечна пропускна здатність системи. Друзі, а тепер пропоную підсумувати усе вище сказане. Отож, підсумок. Я вважаю, що я вас переконав, мої любі підписники, у тому, що Селестія є перспективним проєктом. Із сторони інвестицій ми бачимо велику зацікавленість інвесторів та користувачів у даному проєкті.
Ось чому я рекомендую даний проект Селестя. Свій вибір я зробив, і це безумовно Селестя. Ось чому буду і надалі активно стежити та інвестувати в даний проект, і попри це допомагатиму проєктові усіма можливими та неможливими методами. Тобто викладатимуся на повну, аби будь-якими чинами допомогти проєктові. Ну а на цій ноті, друзі, на жаль, буду потрішечку завершувати нашу дуже круту та класну дискусію. На зв'язку був містер Атлан, зустрінемося в наступному випуску. Підписуйтесь обов'язково на усі соціальні мережі, на усі канали, щоб не пропустити багато цікавої інформації. Отож, бувайте!